Думали, мир, усе. Немає його. Стріляли по машинах, які ще їздили, просто обстрілювали. Ну, я ж кажу, ось наша ритуальна машина, яка Я ложил ее в мешок, я ее и хоронил, и ставил крест я ей. Руки и ноги были, конечности были отрубаны. Когда начали доставать тела, мы их забирали оттуда и вручную переносили на ту сторону моста. Почему я туда этим начал заниматься? В первую очередь там была моя одноклассница, это подруга, и вся ее семья с детьми. С этой сферой я вообще никак не был связан. Занимался аксессуарами для мобильных телефонов. И никогда в жизни не мог подумать, что я буду заниматься таким делом. Ось цей міст за сотню метрів від зруйнованого російськими авіабомбами будинку, біля якого мешканець Ізюму Павло Голуб разом з іншими добровольцями під час окупації збирались кожного ранку. Туди ж приходили родичі загиблих містян, розповідали, де саме лежать тіла, і просили їх звідти витягти та поховати. Обвалились все 5 этажей, и все люди, которые находились, думали, что они в безопасности, находясь в бомбоубежище, под такой массой кирпича и плит, их просто придавило. З-під завалів цієї п'ятиповерхівки тіла доставали протягом декількох місяців. Спочатку туди напускали окупанти, потім не було потрібної техніки. Процес затягнувся. Свою однокласницю Олену Столпакову та її велику родину з дітьми Павло дістав одним із останніх. 31-річну дівчину вдалося впізнати лише за татуюваннями. Это наш классный альбом наших выпускников с первой школы. Я его нашел на завалах, когда доставал свою одноклассницу. Вот мы вместе с Леной на фоне разбитого, тогда он еще был целый дом, спортивных соревнований. Вот она возле березы, которая осталась полберезы. Это уже выпускной класс. Вот уже мы в классном кабинете, на парадном входе. На данный момент то, что вот от него осталось. Собственно, наверное, на этом все. И этот альбом остался просто нам на память. Вот они вот там чуть-чуть дальше были похоронены, я всю семью лично сам их похоронил. Я ложил ее в мешок, я ее и хоронил, и ставил крест я ей. И таблички вешал тоже на ее крест я. И на могилы ее детей тоже. Але далі це переросло в щоденні зусилля. Потреба у такій допомозі й іншим містянам, аби їх гідно поховати, була очевидною. Павло не зміг залишатись осторонь. Это мирные граждане, дети, взрослые, старики, которые были похоронены просто во дворах, возле детских садов, которые были хаотично похоронены вдоль дорог, по центральным улицам, чтобы дети наши, вообще дети города Изюма не видели просто захоронений, крестов, потому что это как бы немного странно, когда дети смотрят и спрашивают: папа, мама, а что это такое? Когда возле детского сада похоронены люди. 15 добровольців, 4 ночі. Кожного дня під постійними обстрілами хлопці привозили сюди, до Ізюмського лісу, десятки тіл загиблих. В місцях безпосередньо, де знаходили людей, від чого вони помирали? Много разных случаев. Бывало, люди морально просто не выдерживали такой нагрузки, и мы находили просто повешенных людей. Было такое, что там соседи говорят, что пожилая пара зашла в квартиру и долгое время уже не выходила. Мы заходим в квартиру, они в обнимку так лежат, так и умерли.
вдвоем. Ну, там, да, им по 80 лет, но они, я думаю, чтобы еще пожили бы спокойно себе при мирных обстоятельствах. Люди погибали и от холода, и от голода. В основном это были люди-инвалиды, которые просто не могли выбраться там, с 4-х, 5-х этажей. Да, когда все разъехались, в доме никого не оставалось. Люди там выпадали с кресел, пробовали как-то выползти, у них не получалось достать до замков. Они так и умирали. І таких моторошних історій цивільних жертв війни в одному лише Ізюмі безліч. Це будинок по вулиці Жуковського. На початку березня під час штурму міста російськими військами у нього влучив снаряд. У той час там перебувало подружжя Давидченко, 61-річна Тамара та 64-річний Микола. Жінка відмовилась виїжджати з-під постійних обстрілів, бо хотіла доглядати за хворим лежачим чоловіком, розповіла схемам дочка подружжя. Тамара та Микола загинули в один день. А це Анатолій Татаренко, мешканець Ізюму. Він не дожив до своїх 78 років. Також загинув під час окупації у своєму будинку. Причину встановлює слідство. Онука, яка довго шукала будь-яку інформацію про дідуся, розповіла схемам, що зв'язок із ним обірвався ще 3 березня. Дідусь був дуже активним, водив авто та доглядав за господарством навіть на милицях. Виїжджати з Ізюму навідріз відмовився. Пояснював, що не збирається їхати з дому, який збудував. Родичі Анатолія Татаренка, як і близькі Тамари та Миколи Давидченків, здали ДНК на експертизу і тепер очікують на результати, щоб згодом перепоховати рідних. Це тест, зробити який правоохоронці закликають усіх, хто розшукує зниклих родичів на Харківщині. Адже тільки на одному кладовищі в Ізюмському лісі майже 200 невпізнаних жертв російського вторгнення. У багатьох із тих, кого добровольці відвозили до Ізюмського лісу, помічали сліди тортур. Одного человека мы во дворе нашли, у него не было конечностей. Руки и ноги были, конечности были отрубаны. Не могло статися в результаті вибуху? Нет. Именно его пытали. Потому что, видно было, что отрубанные были. Посреди двора он лежал. Він цивільний був? Да, он гражданский был. Зі слідами тортур знаходили не лише цивільних. Часто це були і українські військові. Военных служащих Российской Федерации сообщили, что во второй школе в районе Песок находится ВСУшник. После того мы приехали, забрали военнослужащего наших Збройных сил Украины и привезли, его похоронили под номером 187. Он был раненый в области живота. Или вчера, или сегодня его застрелили. Судячи із поранень, припускає Дмитро, військового могли застрелити, коли він був у полоні. Українських захисників тримали, зокрема, у відремонтованій незадовго до Великої війни Ізюмській школі. Тут досі можна побачити ноші зі слідами крові. Я фиксировал и фотографировал его на телефон и записывал в журнал, чтобы потом можно было, когда все закончится, все люди знали, что здесь похоронен наш защитник нашей страны. Чимало вбитих в Ізюмі і похованих тут, у лісі, були його оборонцями. Мы сейчас идем похороненных теробороновцев, которых привезли, уже тело были как не опознать. Было 3 опознанных, которых есть данные фамилия, имя, отчество, а один был неопознанный. Вот один, 256 номер, 255, 254 и 257. Вот их 4 человека. Вот эти 3 опознанных, а вот этот 257, он неопознанных. А неподалік одна спільна могила для 17 українських воїнів. В один из дней нам поступила задача от Ткаченко Глеба, это заместитель мэра. Да, на время военных действий поступила задача забрать из морга 17 воинов ВСУ.
У нас был автобус и «Газель». Мы поехали туда, забрали тела. И мы привезли их сюда, сгрузили их здесь и потом вручную сложили здесь в яму. И у меня оставался крест деревянный. Я хоронил своих друзей. Ну, и я вот поставил вот этот вот крест воинам ВСУ. Чи можна було якось зрозуміти по тілах, від чого вони загинули? Точно знаю, что у них были постреляны головы. Це точно ВСУ. Форму ми вже бачимо. Відео в нас є доказова база. Гліб Ткаченко, ім'я якого згадують місцеві, під час окупації добровільно став заступником призначеного Росією мера Ізюму. Відповідав за роботу комунальних служб, про що схемам розповіли місцеві. До окупації Ткаченко встиг попрацювати у відділі земельних ресурсів, депутатом районної ради та зайнятися бізнесом із оформлення документації на земельні ділянки. За українськими номерами додзвонитись до Ткаченка схемам не вдалося. Тіла загиблих містяни-добровольці передавали співробітникам ритуальної служби, яка безпосередньо проводила захоронення в Ізюмському лісі. Скількох людей вдалося поховати? Ну, по спискам тих, що тут 445, кажись, людей поховали. Не вважаю, що по другим кладбищам. Ну, в день викапували по 25 ям. Ніхто ж не очікував, що буде війна. Думали, мир, усе. Немає його. Співробітники місцевої ритуальної служби ретельно фіксували дані загиблих – ім'я і вік, якщо при них були якісь документи, або якщо тіло вдалося опізнати по одягу чи іншим ознакам, зазначали дату смерті. Тіла загиблих фотографували. Було важливо зберегти всю можливу інформацію щодо них. Це їм наказувала робити і окупаційна адміністрація, щоправда, з іншою метою. Вони казали знімати, щоб фото потім ці всі передати комендатурі Росії, для того, щоб вони могли подати на суд на Україну, щоб зробила українська влада, до чого довела людей, що в цьому всьому винувата українська влада. Вже після звільнення Ізюму і ексгумації тіл з лісу ці документи та фотографії стали в нагоді саме Україні, щоб по крихтах відтворити, що відбувалося в окупації, та офіційно розслідувати злочинні дії Росії проти українців. Хто причетний до цих масових вбивств, тортур та розстрілів військовополонених? Схеми встановили частину підрозділів російської армії, які перебували в Ізюмі, і отримали ексклюзивний доступ до записаних правоохоронцями розмов військових РФ. Тікаючи з Ізюму після успішного контрнаступу українських сил, армійці ділились подробицями скоєного. Ізюм на Харківщині – це своєрідний хаб, в якому, змінюючись, перебували різні підрозділи, як Росії, так і підконтрольних їй угруповань. Зайшовши у місто після авіабомбардувань, що спричинило загибель сотень мешканців, вже у самому Ізюмі вони залякували місцевих, мародерили, незаконно ув'язнювали та вбивали цивільних. А ще змушували місцевих працювати на них, причому в умовах постійної небезпеки. Люди, які займалися похованням загиблих, подекуди змушені були робити свою справу, ховаючись у викопаних ними же ямах. Стріляли по машинах, які ще їздили, просто обстрілювали. Ну, я ж кажу, ось наша ритуальна машина, яка хоронила тут. Вона згоріла в перші дні її війни. просто розстріляли, хлопці вискочили, вона згоріла. Це в перші дні В прямо? перші дні, так вона і залишилась тут. Вони просто її обстріляли, вирішили, що це можуть бути Збройні сили України там. Хоча вони прекрасно бачили, що ця машина і приїхала на кладбище хоронити. Деякі з російських підрозділів та контрольованих ними військ так званих Донецької та Луганської республік схеми ідентифікували за документами та маркуваннями, які під час поїздки на Харківщину знайшли в одному з місць дислокації військових в Ізюмі. Тут, до прикладу, були військові з Карелії і Московської області.
А ось, наприклад, ящик для зберігання зброї, який журналісти побачили на складі в Ізюмі. Вочевидь, він належав частині 119-го полку. Це військове з'єднання так званої ДНР. А на одній із коробок ім'я військовослужбовця цього полку – 32-річного вихідця з Макіївки. У розпорядженні схем також є внутрішній документ російських військових, в якому зазначено, що силами, в тому числі цього 119-го полку, мали бути взятими під контроль низка населених пунктів, серед них Ізюм. За так званий громадський порядок, згідно з документом, мали відповідати війська Нацгвардії Росії. Проте, хоч військові з так званої ДНР і діяли разом з російськими частинами, у документі згадуються і проблеми такої кооперації. Так, Росія ставила бойові завдання представникам незаконних угруповань, проте не подбала про їхнє забезпечення. Тож у них почалися проблеми з бронезахистом, доступом до води, а також зв'язком. Радіостанції, як виявилось, ніяк не з'єднувались з російськими. Додаткові розповіді щодо тих російських військових, які були в Ізюмі під час окупації та вчиняли розправу над цивільними, ми почули від місцевих жителів. Судмедексперта у нас пристрелив п'яний чеченець прямо біля моргу. Забрали потім в Білгород на судмедекспертизу, і так він слід пропав його. Це Здебський Федор Гаврилович. Він хотів віджати машину, пішла перепалка словесна. Він прямо в кабінеті його розстріляв. Це було навесні. Донині місцевим більш нічого не відомо про вбитого земляка. Ще живим лікаря-патологоанатома вдалося застати колегам з Associated Press. Ось він за своїм робочим столом. А ось посеред тіл у морзі. Він до останнього залишався працювати під час окупації. Лікареві було 70 років. Як самі військові РФ пояснюють таку жорстокість до місцевого населення? Чому вони вбивали місцевих, які не становили для них загрози? Частково відповіді на ці питання дає розмова російського військовослужбовця Зенітчика з однослуживцем, датована 30 вересня, і є у розпорядженні схем. На одном БТРе расхерачили 2 машины гражданские с хапами. Від джерел у одному з розвідувальних органів України схеми отримали запис та номер телефону, який дав змогу ідентифікувати цього армійця і визначити підрозділ, який поспіхом лишав Харківщину. Как французы мы просто в 2012 году гнали нас поганой палкой. Самое главное, комбриг не сказал, что предполагалось вот это все мероприятие по отступлению. Он не сказал, куда идем, где собираемся. Получается, на следующий день он доложил в армию, что зенитчики с***ались. Про потери вообще ни слова не сказал, хотя знал. Связистов всю аппаратуру пожгли, связи с бригадой нет. С пехотой тоже ничего не понятно. Один батальон вроде вышел, второй батальон найти не могут. Це говорить 34-річний Олег Гасілін. Він професійний військовий, закінчував Академію військ протиповітряної оборони. Нині, схоже, служить у 27-й окремій мотострілецькій бригаді. Вона хоч і має у назві слово «Севастопольська», але дислокується у селищі Мосренген Новомосковського округу Москви, звідки дружина військовослужбовця публікує їхні фото. У розмові з товаришем Гасілін згадує, як вони тікали з Ізюмського напрямку, скинутою технікою та численними втратами серед особового складу. Під час цієї ж розмови армієць розповідає і про те, як однослуживці чинили розправу над цивільними. Вроде как он был под шофе. Это было вечером 25-го. За ним приехал с 96-й командир батальона с группой эвакуировать его. И они выходили, на них вышел мужчина в возрасте и женщина в возрасте. Вот мужчину застрелил этот командир батальона с 96-й, а он, этот нехороший человек наш, главный, женщину ножом зарезал. Зі слів військового виходить, що командир 27-ї бригади, в якій він служить, міг вбити літнього чоловіка, а командир батальйону 96-ї розвідувальної бригади Західного військового округу – жінку у віці. Ці двоє українців, зазначав у розмові Гасілін, не були військовими. Встановити їхні особи наразі журналістам не вдалося. Нині офіційно командувачем 27-ї мотострілецької бригади значиться полковник Сергій Сафонов. И чем больше таких достойных офицеров
как Сергей Игоревич, тем сильнее и крепче наша обороноспособность, наша армия, ну и, соответственно, наша Россия. Схеми спробували зв'язатися із російським полковником. Проте всі його наявні телефони виявилися вимкненими. Ми також зателефонували військовослужбовцю Гасіліну, голос якого чутно на записах перехопленої розмови. Подскажите, пожалуйста, что стало причиной случившегося? Вам известно? Понятия не имею. Хотите поговорить, приезжайте, поговорим. Сафонов с вами в части в 27-й? С вами Я его есть- сейчас не видел. А вчера, например, Не знаю, позавчера? мне не докладывать. Більше подробиць Олег Гасілін журналістам не розповів. На прохання редакції з ним додатково зв'язався український активіст, який побажав залишитись невідомим та передав журналістам запис розмови, в якій ще раз запитав військовослужбовця про вбивство мирних мешканців на Харківщині. Это было известно всем, правильно? Да. Хорошо, а что конкретно было известно всем? Два командира при выходе как бы совершили данное деяние. И вот ваше личное мнение интересно вообще. А Сергей Георгиевич мог поступить иначе? Ну, мог ее не убивать? Ну, честно, по отношению к женщине, я думаю, конечно. Замучені, заморені, вбиті на вулицях, в полоні та у власних оселях. З жорстокості чи байдужості. Сотні мешканців Ізюму не пережили російську окупацію. А є ті, хто окупацію в Ізюмі пережив. Збідовані, виснажені і знесилені містяни. Вони ховали близьких та незнайомців. І тепер, вже у деокупованому Ізюмі, намагаються налагодити життя, не знаючи, коли це вдасться. Хто відповість за скоєні злочини тільки в одному місті на Харківщині? Офіційне слідство, місцеві мешканці та журналісти продовжують знаходити дані щодо тих російських військовослужбовців або підконтрольних Росії підрозділів, які захоплювали чи проходили через Ізюм. Тих армійців РФ, які зрештою мають відповісти за велику трагедію невеликого міста на сході Харківської області.